Передвиборча кампанія у розпалі. На Волині не обходиться без порушень. Громадянська мережа «Опора» фіксує агітаційні матеріали у недозволених місцях, найчастіше – на стовпах. Також не рідкість так звана анонімна агітація, коли відсутні вихідні дані, тобто відомості про замовника, тираж і установу, де здійснено друк. Закон зобов'язує вказувати цю інформацію. В першу чергу йдеться про носії зовнішньої реклами. Це білборди та сітілайти. Такі факти ми виявляли на користь політичних партій «Українська стратегія Гройсмана» та «Європейська солідарність». Таких фактів було найбільше. Газети без вихідних даних поширювали активісти радикальної партії Олега Ляшка і Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Інші порушення не були масовими. Правоохоронці запевняють, нині ситуація під контролем. А вже 15 липня усіх працівників поліції відкличуть із відпустки. Начальник управління превентивної діяльності зазначає, порушень зараз значно менше, ніж під час президентської кампанії. Станом на сьогодні на 10:30 ранку до органів поліції області поступило 53 повідомлення про події, пов'язані з виборчим процесом. Правоохоронці припускають, що під час виборів можуть надходити повідомлення про замінування. Тому залучать групи вибухотехніків, працівників поліції і кінологів, які будуть оперативно реагувати.